Привіт! Слухай, це капець. Я так втомилась. Ну як це від чого? Від всього! Я 7 років віддала державі. А вона мені що? Якісь копійки платить. А то скільки режимів масажу в кріслі? Тут немає масажу. Ну так показуй, де є. Ну коротше, дуже втомилась. На засідання ходи, на комітети ходи, конверти не бери. На бубляха-муха. В мене скоро на кухні будуть сидіти. До речі, я ж квартиру нову купила. Не казала? Та, дуже-дуже класна. Ну, на батю оформила. Я ж компенсацію беру за оренду. Дають? Бери. Вітання! Я Наталя, ви на каналі Бігус.Інфо. Культовий серіал «Санта-Барбара» тривав 9 років. Нинішньому скликанню Верховної Ради без кількох місяців 7. І його історія чим далі, тим більше схожа на якусь драму. Заяв про тотальну втому народних депутатів ми за ці роки чули вже безліч. Втім, кілька тижнів тому ця епопея з втомою набула вже якихось небувалих форм. Одразу кілька впливових політиків заявили, що на носі парламентська криза, адже кілька десятків народних обранців мріють скласти мандат. Причини? Причини полум'яні. Висока напруга, постійна увага антикорорганів і мала зарплата. Дуже іронічно, що усіх цих людей на старті все влаштовувало. Всенародна любов, щомісячні конверти за активну і слухняну роботу, натискання правильних кнопок. А тут втома прийшла, грошей бракує, НАБУ задовбало, в Іспанію поїхати почилити не дають. Не робота, а саме розчарування. Не менш іронічним є ще дещо. Попри оці регулярні скарги на скромність зарплат, декларації нардепів не порожніють, а навпаки поповнюються з року в рік. 2025 не був винятком. Я не полінувалася покопатися в сотні з них. І мушу констатувати, втому і розпач народні обранці, схоже, люблять лікувати покупками. Зокрема, нових авто. Дорогих, люксових. І про народних власників отаких новеньких коней я зараз якраз і розповім. Мабуть, скарг на тиск після цього випуску може стати більше. Ну, бо не певна, що для когось нормальною виглядатиме покупка Астон Мартіна народним депутатом країни, яка воює. Коротенько нагадаю про підписку на канал і погнали! Короткий дисклеймер. У цьому розслідуванні ми не будемо зосереджуватися на тому, чи сходиться дебет з кредитом у доходах і витратах нардепів. А більше часу присвятимо вивченню, чим ще, окрім покупок нових машин, займаються ці депутати в період парламентської кризи. Лідирує в моїй сьогоднішній підбірці депутатів, які пересіли в новеньке авто, депутатська група «Довіра». Її очолює Олег Кулініч. Це вже його 3-я каденція в Раді, яка, по ідеї, мала б не відбутися через його голосування за диктаторські закони в 2014-му. Але українське суспільство терпляче, а його політична пам'ять коротка. Тож Кулініч і нардеп, і цілий лідер депутатської групи. Як і годиться лідеру, веде людей за собою він прямісінько з салону преміального Мерса V300D 2025 року. Це один із топових мінівенів, який часто використовують як бізнес-шаттл. Ну бо, як і в С-класі, тут весь акцент на комфорт пасажирів, яких, до слова, можна розсадити сюди чимало. Та тут теоретично можна провести навіть засідання парламентського комітету. Коштує така забавка в середньому $125 тисяч. У своїй декларації Кулініч якраз і вказав десь таку суму – 5,4 мільйони гривень. Це приблизно 200 FPV-дронів. Ми всі повинні розуміти, що йде війна. І зараз в першу чергу всі повинні працювати на перемогу, на обороноздатність нашої країни. Само собою, оформлена машина не на самого нардепа. Її записали на компанію «Октан». А сам Кулініч вказує, що транспорт в нього ніби як в користуванні. Щоправда, він і є власником цієї фірми. Та відчепіться від людини. Може, він все життя збирав на ту бричку, і тепер оце в нього єдиний транспортний засіб. Та й на всі випадки життя. Можете сказати ви, але не скажете, бо ні. В Кулініча є ще 2 лендровери. Ну, вочевидь, в Мерсі втома не така відчутна. Це нардеп Олександр Сухов. Не дали виступити Сухов. Він теж з «Довіри». У Верховній Раді вже 7 років. Когось з депутатів посадили, хтось давно втік за кордон, когось виганяли, когось судили, когось підозрювали. Але, мабуть, про нардепа Сухова ви зараз чуєте вперше. Бляха, унікальне скликання.
Ну, але тепер у вас є шанс дізнатися про нього більше. Сухов з Луганщини. У Раді входить у комітет з питань транспорту та інфраструктури. Власне, це все. В особистому житті нардепа дещо жвавіше. В нього минулого року офіційно з'явилася дружина. А в дружини свіженька BMW X5. Обійшлася вона Суховим, судячи з декларації, у 4,7 мільйони гривень. І це більше, ніж абсолютно всі доходи родини за той рік. Тож, вочевидь, довелося діставати заощадження з-під матрацу, щоб таки оплатити новенького німця. Ну а ще, це, звісно, геть не моя справа, але ціна цієї бехи дорівнює вартості цілком притомної двушки в Києві, навіть з ремонтом. Але нардеп надає перевагу оренді, тим паче держава, не так, ми з вами оплачуємо його проживання зі своїх податків. Тож чому б не купити тачку, правда ж? Продала автівку, квартиру і збереження особисті. А ви користуєтесь цією машиною? Ні, в мене Шкода Октавія задекларована. Я хотів продати Шкода Октавію, взяти в кредит автівку. Ну вони порахували і кажуть, та є ризики якісь там щодо ваших виплат. Зараз важко навіть взяти в кредит. Тобто банки взагалі відмовляють. Я вже не розумію, де як купувати. А тепер питання, що об'єднує Lexus LX 600 і Porsche Panamera? І поки автопрофі пишуть стьобні коментарі, поспішу відповісти. Родина нардепа від довіри Бориса Приходька. Якщо раптом не знаєте, як виглядає нардеп від довіри Борис Приходько, то ось він. А ось новенький Lexus LX 600 2023 року, куплений минулоріч його дружиною. Бачите ціну в оголошенні? $138 тисяч. Це точно цей Lexus, ми за він-кодом перевірили. Це або дружина нардепа, майстриня перемовин, або ж хтось вирішив прибрехати, але в декларації ми бачимо суттєво меншу ціну – десь понад $60 тисяч. Можливо, нардеп вирішив трішечки, більш ніж 2 рази, занизити вартість, щоб дружині вистачило ще й на типу оренду Porsche Panamera 24-го року. Чому типу? Бо орендує новеньку люксову машинку дружина у компанії сина, якою вона й керує. Обійшовся Porsche компанії майже у $150 тисяч. Суму, за якою вона придбувала, згідно оцінки, те, що воно було проведено, сплачено податки. Є така оціночна вартість, і не то, що там стан зовсім убитий, це повністю. То, що написано, коли вона була 23 року 138, то вона в 25-му році, ви ж розумієте, точно не вартує 138 тисяч. І от перед нами народний депутат, чия родина аж настільки кардинально і дорого оновила свій автопарк. Борис Приходько, насправді, думає не лише про власний добробут. Борис Приходько – меценат, який завжди радо прийде на допомогу там, де вона найпотрібніша. Ноутбук та плазмовий телевізор від нардепа. Борис Приходько передав для майбутнього класу безпеки Леновицького ліцею сучасну оргтехніку. Також передав для Бірківського старостинського округу ноутбук для організації роботи. Звернення надійшло від старости. Сучасна техніка у старостаті – це оперативність і якісніше надання послуг людям. Уявіть, дзвінок від старости. Борисе, терміново треба ноутбук, бо послуги неякісні і оперативність страждає. І от нардеп стрибає в Панамеру з розгоном від 0 до сотні десь за 5,6 секунд. Якась мить і він передає ноутбук. Все для людей, все для старостинських округів. Я мажоритарник. Так, я для того, щоб мені доїхати в мій округ, найвіддаленіші куточки, про дороги не буду вам розповідати, які після зими не витримали трошки в нас морозної. Мені все рівно туди треба добиратися. Якщо ви вже згадали там Porsche, на якому, туди точно на ньому не поїдеш. Тому визріла необхідність мати в сім'ї автомобіль, який може проїхати після зими в будь-яке місце мого округу. Відтак настав час поділитися цими прибутками з державою, яка потребує коштів для підвищення обороноздатності. Це от пише Владіслав Поляк. І він, несподівано, але нардеп з Закарпаття. Поляк запам'ятався тим, що колись став першим, хто отримав кримінальну справу за кнопкодавство в Раді. Погодьтесь, є чим пишатись народному обранцю. Здобув! Справа, до речі, після перерви знову почала активно розглядатися в суді. А родина нардепа вирішила потішити себе свіженьким електричним мерседесом EQS 580 2023 року. Таке авто минулоріч придбала дружина народного обранця Олена. Ціна питання – якихось смішних 5 мільйонів гривень.
Зате уявіть, з яким виразом обличчя нардеп тепер дивиться на власників отих перелічених вище бензинових і дизельних крокодилів. Чим поляк займається зараз? Про це знає хіба Бог і він сам. Якщо раніше в соцмережах нардепа з'являлися бодай якісь дописи про роботу, то зараз там звалище привітань зі святами та згадок про пам'ятні дні. Може, бере приклад з колеги Сергія Шахова, який звалив з країни ще кілька років тому, але вітає нас всіх зі святами з такою завзятістю, що складається враження, ніби він за сусіднім столиком чарку підіймає за наше здоров'я. Довіра така довіра. Ми сотні разів чули фантастичні пояснення від нардепів, коли розпитували про дорогі активи. І майже ніколи вони не звучали переконливо, так само, як і моя англійська до слова. Але кожен раз, як і народні обранці, я вигадую для себе все нові і нові виправдання. Знайомо? Так от, може, вже пора? Не з понеділка, не з наступного місяця, не після зарплати, а саме зараз. Якщо ви не знаєте, з чого починати, спробуйте онлайн-школу EnglishDom. Тут пропонують комплексний підхід для апгрейду вашого рівня. Індивідуальні заняття, спікінг-клаби, розбір серіалів, ігри і активності на будь-яку цікаву вам тему. Усе це на зручній онлайн-платформі. Дуже зручно, бо є змога під'єднатися на заняття будь-коли і будь-де. А ще обрати викладача, який імпонує саме вам, або змінити його, якщо раптом не законектились. Перше пробне заняття безкоштовне, і записатися ви можете прямо зараз, перейшовши за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за посиланням в описі під цим відео. А за промокодом BIGUS8 ви ще й отримаєте знижку до мінус 30% при купівлі курсу і доступ до безлімітних спікінг-клабс, після яких ви відчуєте себе наче нейтів спікер. Вивчай мову і живи наповну. Так, хто там далі? Двоє нардепів від «За майбутнє» – Сергій Лабазюк та Петро Юрчишин. Чому я про них в парі згадую? Ну, бо обидва оновилися рейндж-роверами 2025 року, які зараз продають десь по $180 тисяч. Лабазюка не стримав навіть той факт, що нині він фігурант недавнього розслідування НАБУ і САП щодо підрядів на відбудові. За даними антикорів, Лабазюк та його спільник пропонували керівництву Мінінфраструктури та Держагентства відновлення відкат 3-5% від підрядів, яких загалом мало бути на понад $1 мільярд. З іншого боку, підозра – то ще не вирок, а тому не треба відмовляти собі в маленьких людських радощах. Тим більше про них ніхто ж не мав дізнатися, адже оформлена машина всього лише 2 місяці тому, в лютому цього року. Бачите, рейндж купив не він особисто, а одна з його фірм. Та й в декларацію подавати її ще зарано. До слова, в пару до нього інша його контора придбала ще один люксовий Land Rover. До слова, в колекції авто, якими користується родина, вже є Кубік 63 AMG 2023 року, Mercedes S400 21 і Range 17-го. От прямо терміново треба було оновитися. Так як декларація подана за 25 рік, в ній вказано сьогодні автомобіль, який він користувався в 25 році. Коли буде уточнююча декларація в 26 році, в ній буде вказана інформація, яка буде актуальна на той період за 26 рік. Сьогодні, на жаль, приставка народний депутат будь-кого викликає негатив зразу. Тобто в мене вказані декларації і доходи, і видатки, все прозоро. Юрчишин, Петро, а не Ярослав, не переплутайте, апгрейднувся покупкою рейнджу 25-го. Записаний він на родинну компанію, але нардеп бодай задекларував користування. Обійшлася тачка у 8 з хвостиком мільйонів гривень. В парламенті Юрчишин входить в комітет з питань аграрної та земельної політики. Але чи не єдиний його публічний виступ, який мені вдалося знайти на Ютубі, чомусь стосується законопроекту про АРМА. Народний обранець на цьому відео явно читає завчасно написаний текст. І робить це настільки невпевнено, що виникають певні сумніви в тому, що він самостійно вносив цілу низку правок в той проект. Однією з відхилених правок є та, яка спрямована на посилення фінансового забезпечення осіб, які управляють мільйонами активів, наповнюють державний бюджет та несуть кримінальну відповідальність. Чого аграрій хотів досягти? Вищих зарплат для керівництва АРМА і захисту від правоохоронців. Тобто, щоб підозру керівнику чи заступнику агентства, в разі чого, міг вручати лише генпрокурор чи керівник САП. Все для виборців,
Все для людей. Ну і є ще один важливий напрямок роботи депутата з авто за 8 мільйонів гривень. Він – меценат. Народний депутат України Петро Юрчишин став партнером цього свята та підтримав учасників 3 преміями по 5 тисяч гривень у номінації «Глядацькі симпатії». У межах благодійної місії фестивалю Петро Юрчишин передав 50 тисяч гривень, на які вже закуплені системи Starlink для наших захисників. Я один із засновників даного підприємства. Набувши депутатських повноважень, я корпоративні права передав дружині. Машину купило підприємство, порахували всі витрати, амортизацію і нотаріально засвідчений договір, де з мого рахунка відраховується 69 тисяч на покриття з моєї заробітної плати. Мені 67 років. Я це все заробив сам. Якщо сьогодні депутати орендують за 1 гривню, запитайте їх. В даному випадку я сплачую повністю витратну частину, амортизацію. У Раді є ще такий нардеп, як Іван Чайківський. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чули ви до цього моменту про такого народного обранця. А я поки коротко його представлю. Він аграрій з Тернопільщини і напередодні виборів у 2019-му намагався дуже щедро засівати свій округ. І гроші розігрував під час фестивалю, і пам'ятник Христу Спасителю в якомусь селі ставив, і обладнання лікарні купував. За такого кандидата, звісно, не проголосувати було не можна. Тож Чайківський нардеп в парламенті представляє групу «За майбутнє». І, схоже, дійсно думає про майбутнє, дивиться в завтрашній день. Бо в його дружини з'явився Lexus RX 450 H+, 2025 року. І це топовий вибір в нинішні часи. Бо це гібрид, тут і двигун на 2,5 літри, і літій-іонна батарея на 18,1 кВт-годин. Запас ходу 65 кілометрів. Якраз, щоб між комітетами і засіданнями Верховної Ради мутнутися. І економно, і стильно. Це, звісно, якщо дружина дозволить. Якщо сьогодні людина сплатила, її компанія, на якій вона працює, сплатила відповідно всі податки, плати чесно, веде білий бізнес, як має бути, має право вона купити собі автомобіль чи не має права? І скільки вона на військо? Ви запитали, скільки вона на військо передала грошей? До побачення. Якщо вам подобається, коли ми знаходимо те, що дуже намагаються приховати, підтримати редакцію можна на сайті, Монобазі або Патреоні, або ж за допомогою спонсорства на Ютубі. Підписка дозволяє дивитися найцікавіші відео раніше за інших, обговорювати потенційні теми в закритому чаті, отримувати лист для своїх від редакції та інші бонуси. Доєднуйтесь за лінками в описі. І дякую тим, хто вже з нами. З декларації слуги Володимира Гевка ми дізнаємось про любов до Ауді. Він пересів на Q8 2024 року. Взагалі в родині нардепа якийсь заскок на Q-серію, бо в нього самого вже є Q7, дружини Q5. Втім, на відміну від 2 попередніх, ця оформлена не на родину Гевка. Він її орендує в компанії з чудовою назвою «Полкан». Основний вид діяльності цієї «Полкан» зараз буде дуже неочікувано – виробництво дверей. Так, компанія, яка займається виробництвом дверей, купує нову Audi Q8, яка на ринку коштує десь $100 тисяч, і вирішує віддати в оренду нардепу. Бачите, Гевко очолює Тернопільський обласний осередок «Слуги народу», а співвласник «Полкана» Юрій Яремчук який же збіг! Якраз представляє «Слугу народу» в Тернопільській обласній раді. Ось чоловіки на спільному фото. Як же тут преміальне авто для товариша і політичного шефа не оформити? У 2023 році Гевко потрапив на своїй Ауді в ДТП, збивши пішохода. Чоловік помер. Гевко каже, що поки триває слідство, він не може користуватися своєю Ауді, тому орендував новішу. Я поки на період, поки я не можу користуватися своєю автівкою, яка належить мені, такою ж самою Ауді, я взяв в оренду автівку, ту, яку знайшов. Я по різних компаніях, по різних людях питався, хто може дати машину в оренду, поки я не зможу користуватися своєю. Це депутат нашої обласної ради, і це, я його знаю. Виглядає так, що цю автівку просто оформили на цю компанію, і ви нею користуєтеся, але фактично вона належить вам.
Так може виглядати будь-що, що воно так може десь бути оформлено, а фактично воно комусь належить. Чому це так виглядає? У мене є офіційний договір з компанією. А скільки вам обходиться ця оренда? Треба подивитися, бухгалтер оплачує. Так, далі знову про сумне. Про Юрія Кіселя. Кісель – один з відомих слуг народу. Ні, чоловік не прославився принциповістю позиції чи нон-стоп роботою з виборцями. Перший раз Кісель гучно про себе заявив, коли його дружина викупила будинок президента Зеленського під Києвом. Це було ще в 2020-му. Вдруге, от нещодавно, коли, за даними медіа, спочатку потрапив на плівки в рамках операції «Мідас», а тоді отримав від НАБУ підозру за конверти в обмін на парламентські голосування. Попри такий своєрідний бекграунд, родина Кіселя, схоже, намагається брати від життя все. Тож минулоріч їхній родинний автопарк поповнився одразу 2 новенькими лексусами 2024 року – LM350H та ES300H. За недоброю традицією обидві машинки повісили на родинні фірми. Одну на компанію доньки, а заодно й депутатки Дніпровської міськради Ольги Горулько. Другу нібито взяла в оренду товка дружини. А от користується ними подружжя. Щоправда, сам нардеп знає нібито тільки про вартість ески. Вона обійшлася у 2,3 мільйони гривень. Про ціну елемки Кіселю, схоже, ніхто не сказав. От життя в людей, та? Підігнали Lexus і байдуже на ті ціни. Ну, але я виправлю ситуацію. LM350H коштує зараз від 100 до 140 тисяч доларів. Відповідно, автопарк родини минулоріч оновився десь на 160-200 тисяч. Тяжке життя підозрюваного в корупції. Невозможно рассчитывать, что народ встанет стеной на защиту своего государства, если нет повода защищать сегодняшнюю жизнь для него. Поймите, если человек живет плохо, когда он концы с концами свести не может, когда у него полное возмущение о том, что политики оторваны от жизни. Оце бідкання в ефірах проросійських медіа належить Сергію Магері. Він позафракційний нардеп з Донеччини, який критикував закон про мову і не вірив в російське вторгнення. Що й зрозуміло, адже починав свою кар'єру Магера в тепер вже забороненому опоблоці. Поэтому мы должны стать действительно не бла-бла-бла социально ориентированным государством, а в конце концов подумать о людях. От Сергій Васильович і подумав про себе. І минулоріч пересів на новеньку Audi Q8 2025 року за понад 5 мільйонів гривень. У мене на рахунку коштів вистачає на цю покупку. І я вважаю, якщо б усі купували автівки не за якісь там фірми, а відкрито і сплачували податки, то це було б дуже гарно. Якщо є гроші, і вони відкриті, чесні, то витрачати їх можливо і в такому виді, щоб держава отримувала кошти податків в повному обсязі. Капітально оновив автопарк і Вадим Столар, соратник держзрадника Віктора Медведчука, який, схоже, настільки вдало підібрав ключики до серденьок нинішніх топ-посадовців, що ніхто і ніщо не помічає ні його діяльності, ні постійних роз'їздів нардепа за кордон. Власне, коли на тебе нічого не тисне, то чому б не міняти люксові тачки як рукавички? Відтак у співмешканки Столара минулоріч з'явився Merz G580 2025 року. Це авто на ринку коштує майже 200 тисяч доларів. І прес-служба самого Столара нам, звісно ж, відповіла, що нібито він цим авто не користується. Ну і судячи з декларації, сам нардеп пересів вже на мінівен Lexus LM350H, теж 2025-го. Це ще десь 120 тисяч. Не подумайте, це не геть весь автопарк. Просто там ще низка банальних крузаків і, звісно ж, Майбах 24-го року за майже 10 мільйонів гривень. Офіційно все це не його, він ним тільки користується. Тут я не можу не згадати про Ігоря Кісільова, колегу Столара по депутатській групі «Відновлення України». Ми кілька разів розповідали про активи рідні нардепа. Квартиру на 360 квадратів в найдорожчому ЖК Києва Diamond Hill і люксові авто. У 2024-му ми зафіксували, як дружина Кісільова користується Range Rover'ом за 6,5 мільйонів гривень. Авто, звісно ж, не було в декларації нардепа.
Але з'ясувалося, що дружина ніби як працює в компанії «Захід Укрвибухпром», на яку оформлений рейндж. І фірма дала їй цю автівку як службову. А службові авто не обов'язково декларувати. Отакі лазівочки існують і їх успішно використовують. І от, схоже, ця компанія настільки цінує своїх працівників, що кожного року оновлює службові машини люксовими моделями. У власності компанії з'явився Прадік 25-го року. Судячи зі штрафів за порушення ПДР, їздить ним дружина Кісільова Ганна. В свіжій декларації нардепа, звісно ж, лише їхній Porsche Cayenne 18-го. Ціна питання такого крузака від $55 тисяч. Не пасе задніх і Батьківщина. Один з її найяскравіших представників – Валерій Дубіль. В перервах між нескінченними вітаннями виборців з усіма релігійними святами теж встиг оновити гараж і пересів на Audi Q7 24-го року. Машинку записали на фірму сина. Сам же нардеп її нібито орендує. На кого розрахована ця, навіть схемою не назвеш, не знаю. Але знаю, що у власності цієї ж компанії минулоріч з'явився також і Mercedes AMG S53. Свіжий, 25-го року. Кляте зубожіння. Я не доручав своєму синові оформляти авто Audi Q7 на товариство. Я не є фактичним власником авто Audi Q7. Це авто офіційно орендує моя дружина на підставі оплатного договору з визначеною ринковою вартістю оренди. Ми живемо мотив все ж таки зробити успішною країною. Країною мрій, тому що люди хочуть? Люди хочуть, безумовно, мати гарне майбутнє. Це Сергій Тарута від Батьківщини. І щонайменше його мрії, схоже, здійснюються. У 2025-му він пересів на електричний BMW i7 X-Drive 60 2024 року. Вартість понад $100 тисяч. І ні, претензій до походження грошей тут не буде. Тарута – бізнесмен. Але здається, що Тарута-бізнесмен в такі моменти забуває, що він ще й Тарута-депутат, який дуже любить поговорити про складність економічної ситуації в країні. Витрачати кошти на нове авто в час складної економічної ситуації в країні та повномасштабного вторгнення не вважаю доцільним. Кошти на придбання цього транспортного засобу частково були покриті коштами від продажу попереднього авто, яким користувався майже 20 років. На рішення про купівлю саме цього авто також вплинули два чинники – авто безпечне та електричне. Придбання електричного авто було принциповим рішенням, щоб заряджати його вдома від сонячних панелей, не завдаючи шкоди навколишньому середовищу. Ну і яскравий фінал. Ми знайшли в Раді їхнього Джеймса Бонда. Щоправда, звати його Олег Мейдич. Він теж з Батьківщини. І їздив він на Aston Martin DBX 22-го року. Традиційно авто було записане на родинну компанію. І не менш традиційно нардеп нічогісінько не знав про її вартість під час заповнення декларації. Пане Олеже, ваш Астон коштував щонайменше $190 тисяч. Не забудьте, будь ласка, записати якесь сумне відео про зростання цін, бідних українців і відсутність грошей. Якщо записали прямо з салону Астон Мартіна, було б переконливіше. Але зараз зробити це вже буде складніше, бо Астон зник з власності компанії. Знаєте, дійшовши до фіналу, я зрозуміла, від чого ж втомилися нардепи. Прям осягнула весь масштаб трагедії. Це ж капець як вимотує постійно думати – гібрид чи електро, металік чи перламутр, мерс чи ауді. І це ж не все. Купив, а тепер ж треба подумати, як оформити. На фірму сина, на дружину, на лівого дядю. Так, а якщо на лівого дядю, то на якого? А якщо на фірму, то це ж треба ще оренду оформити. Суцільні клопоти, голова обертом. Потім все це ще діло заправ, обслужи, десь запаркуй. А паркінги зараз які дорогі. І добре, якщо одненьку Q8 взяти. А якщо як в столера, то куди це все щастя дівати? У мене все. На сьогодні, принаймні. Буду вдячна, якщо лайкнете і залишите ваші враження в коменті під випуском. Це дуже допомагає, щоб матеріал побачило якнайбільше людей. Надовго не прощаємося, я вже готую наступний випуск. До зустрічі!